95% території Єгипту займають пустелі. Тож ціну слова «оазис» у місцевих монастирях розумієш по-справжньому. Зовні обитель преподобного Антонія нагадує чи то фортецю, чи то невелике місто. Аби осмислити історію виникнення цього монастиря, спочатку треба піднятися вузенькою стежкою високо в гори. Сьогодні цей шлях дещо спрощений. Паломники йдуть бетонними сходами, тримаючись за перила. А у спогадах мандрівників 19 століття збереглося, що стежка була дуже крутою, і під час підйому щонайменше тричі доводилося відпочивати. Врешті-решт сходи приводять до природної печери. Тут на зламі 3 та 4 століть оселився преподобний Антоній. Пізніше до його імені назавжди приєднається епітет «Великий». Він увійде в історію як засновник відлюдного чернецтва. Утім, у його печері ніщо не нагадує про велич. Тут навіть встати не можна, лише навколішках. Настільки низько нависає кам'яна стеля. Та паломникам вдається всією групою розміститися в тісній печері і вшанувати преподобного своїм співом. Преподобне Отче наш Антоніє, і чтим святую пам'ять твою, наставниче монахов і собеседниче ангелов. Назва ще більше пещера преподобного Антонія Великого, і пещери настільки спокійно, якось радість, спокійно, що не хочеться вертатися з тої пещери, наскільки вона там була. Душа знайшла спокійство, душа тягнеться до Бога, душа тягнеться до святині. Тому що кожна душа, як каже преподобний святитель, як пише святитель Феофан Затворник, що кожна душа по происходженню християнка. Преподобний не шукав слави за життя. Ця слава сама його знаходила. Навколо нього згуртувалися ті, хто прагнув чернечого подвигу. Послідовники святого звели монастир біля підніжжя гори. Це перша церква найпершого християнського монастиря в усьому світі. Їй 1700 років. Мощі преподобного Антонія, засновника обителі, спочивають під вівтарем. У пустелі монастир не вижив би без води, але тут є джерело, яке живить обитель сотні років. А ще тут збереглася древня трапезна з кам'яним столом. Монастир потерпав від нападів бедуїнів, тому роками не відчиняв свою головну браму. Усі вантажі та людей підіймали на стіну за допомогою спеціальних механізмів. Про це згадує у своїх щоденниках дослідник сходу 19 століття вікарій Київської єпархії єпископ Чигиринський Порфирій. До речі, під час відвідин монастиря він залишив тут свій автограф. Да, здесь вот есть надпись «Русский архимандрит Порфирий здесь был». Досвід, який здобув преподобний Антоній, усамітнившись, став основою чернечого способу життя. Наприкінці земного шляху він припустився думки, що досяг досконалості. Але Господь відкрив йому, що неподалік живе той, хто перевершив його у подвигах. Преподобний Антоній 3 дні шукав таємничого ченця. Виявилося, що той жив на самоті вже 80 років. Він був родом із міста Фів і звали його Павлом. Щодня ворон приносив йому шматок хліба. Преподобний Антоній отримав урок смирення, а невдовзі після їхнього знайомства преподобний Павло Фівейський спочив. Сьогодні на місці його подвигів стоїть древній коптський монастир. Паломники для насельників обителі – справжнє свято. Біля воріт їх зустрічає єпископ Даниїл, намісник монастиря. Ченці супроводжують гостей пасхальними піснеспівами та грою на кімвалах – старовинних музичних інструментах. Їх згадують іще за часів царя Давида. Hey!
далі всі поклоняються мощам преподобного Павла Фівейського. Святий Боже, святий Чоловік, Христе, ви смертні помили нас. Живеться про нас, Господи, чисто ріки наша, велико пустити закони наша. Спілкування продовжується в церемоніальній залі монастиря. Спочатку воно дуже нагадує офіційну зустріч. Згодом дистанція скорочується, і ось уже гості сидять просто на килимі поряд із настоятелем. Атмосфера домашня, але всіх хвилює один факт. Багато років копти християни та православні церкви не мають євхаристичної єдності. Вони не причащаються з однієї чаші. Про це запитують владику Даниїла. Нам треба спілкуватися якомога більше, зустрічатися, пізнавати одне одного. Тоді ми зрозуміємо, що в нас є головне, що нас поєднує – наш Господь Ісус Христос. Ми намагаємося в кожному ближньому, хто приходить сюди, бачити самого Христа. Коли ми знайдемо розуміння в головному, все інше стане на свої місця. Приблизно половина складу групи паломників – це ченці з різних єпархій Української православної церкви. Для них у цьому паломництві стародавні патерики ніби стали реальністю. Життя святих набули смаку та кольору. Мої відчуття є відчуття благодарності сина перед своїм батьком. Так як вони є родоначальниками монашества, і тими людьми, котрі родили монашество по всій землі і для всіх народів, то ми, як їхні сини, сьогодні із різних кінців приїжджаємо в наш батьківський дім, де ми можемо віддати їм той довг синовньої любові, поклонитися їм і благословитися в них на дальніші подвиги. Коли група залишала обитель преподобного Павла Фівейського, на Аравійську пустелю вже спустилася ніч. Але тепер всі паломники везли із собою відчуття внутрішнього світла.